Психічне здоров'я українців після початку повномасштабної війни зазнало разючих змін. Як прогнозують у МОЗ, кількість людей, які відчуватимуть наслідки для свого ментального здоров'я, надалі тільки зростатиме. За нашими попередніми прогнозами, на даний момент війни надалі психологічної підтримки буде потребувати близько 15 мільйонів українців. З них близько 3-4 мільйонам потрібно буде призначати медикаментозне лікування. Глибокі емоції та переживання, пов'язані з війною, виснажують, кажуть криворізькі медики, і констатують, звернень людей побільшало. У нас очень много увеличилось количество пациентов, более даже чем в два раза. В основном, конечно, обращаются с симптомами апатии, чувства страха, тревоги, страх при громких звуках, даже некоторые при банальных сиренах, хотя, конечно, банально это и тяжело сказать, да, но тем не менее. Расстройство сна, бессонницы, эти все, конечно, симптомы, они учащаются у людей и проявляются у кого-то более ярко, у кого-то менее. Коли подібні симптоми стають регулярними, а про здоровий та міцний сон залишається тільки мріяти, більшість людей починають шукати порятунок в аптеках. Многие, у кого-то на фронте родственники, у кого-то в оккупации, все приходят. Такие все на нервах, да, дайте что-нибудь, а то и спать не могу, и все. Вот. Ну, конечно, в основном больше давали такое растительное происхождение. Эффективнее больше те, что в жидкой форме, или сиропы, или капельки. Они быстрее просто, чем таблетки действуют. Поэтому больше и давали капельки, карвалолы, барбавалы. Тим часом и фармацевты, и лікарі наполягають. Курс препаратів має підбирати фахівець. Діана Маркова про наслідки самолікування знає не з чуток. Часто процес одужання таких пацієнтів набагато довший, ніж у тих, хто одразу звернувся за допомогою до лікаря. Очень страшное даже сказать самолечение, потому что при приеме каких-то постоянных успокоительных, как бы мнимых успокоительных, человек просто как бы на какое-то время может быть успокоиться, но осадок на организм и негативное влияние на организм очень может посадить даже и организм, и здоровье, может развиться привыкание, может развиться потом отторжение каких-то либо других лекарственных препаратов, которые действительно могут быть, ну, помогли бы. Ми запитали у криворіжців, як вони борються з наслідками стресу. Більшість людей зізнаються, до антидепресантів ставляться з пересторогою і не призначають їх собі самостійно. Натомість намагаються знайти заспокоєння в простих речах. У мене успокоїтельне – це мій дитина. Тільки із-за цього, мабуть, як-то себе тримаєш в руках. Потому что по-другому никак. Мне кажется, что любые препараты нужно только по назначению доктора. Потому что вот это вот самолечение я сама себе прописала, наверное, до хорошего не доведет. Не вживати краще, тому що вони можуть впливати на інші органи. Вони можуть лікувати, наприклад, ну, серцеві, да, хвороби, але болітиме голова, наприклад, або розрідження крові буде йти. Ну, тобто не можна вживати, звичайно, ліки без призначення лікаря, я б не радив. До лікаря я зверталась дуже давно, і те, що він мені рекомендував тоді, я приймаю зараз. Але якщо симптоми апатії та поганого сну гості не часті і з'являються 1-2 рази на місяць, допомогти собі самостійно можна, каже лікарка. Щоправда, ліки умовні. Во-первых, разрядка должна быть обязательно, посещение каких-то приятных мест, каких-то, может быть, парковых зон, там, где можно воссоединиться с природой, принятие ванн с хвоей, принятие того же чая мятного или каких-то там мед, например, на ночь с теплой водой. Потом приятное слушание музыки тоже имеет большое значение, потому что, как бы, чтобы человек сразу не расслаблялся, а хотя бы старался сам контролировать эмоции свои. Карина Крикун, Олексій Правицький, Олег Каплій. Цей день.